Це про ситуацію там, а точніше на Бахмутському напрямку. Поговоримо з нашим гостем. До ефіру доєднується Олексій Тарасенко, заступник командира 2-го штурмового батальйону 5-ї окремої штурмової Київської бригади, старшим лейтенантом. Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Вітаю! Пане Олексію, розкажіть нам, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація в районі Бахмута? На захід і південний захід від Бахмуту спостерігаємо невелику стабілізацію, зменшення кількості атак противника. З чим це пов'язано? Напевно, що в першу чергу із тим, що Збройні сили вийшли на більш вигідні рубежі і закріпилися, створили надійну систему вогню. Противник поніс досить великі втрати і наразі, скоріше за все, чекає поповнення для того, щоб перегрупуватися, продовжити штурмові дії на даному напрямку. Однак кількість обстрілів, кількість стрілецьких позиційних боїв все ще дуже велика. Тому наразі важко говорити про те, що ось ця нескінченна череда складних боїв закінчилася. А розкажіть, будь ласка, детальніше про цю нову лінію рубежів. Де вона зараз пролягає і де ми зараз змушені захищатися? Насправді це так тільки звучить. Там, де, скажімо, підрозділи змушені були відійти, це зовсім невелике по території в сотні метрів переміщення. Зазвичай створюється по максимуму багато відсічних позицій з позицій другої лінії. Тому маневрування в цьому районі – це по факту той самий операційний район, і нічого принципово не змінилося. Просто, скажімо так, батальйони зайняли свої ж траншеї, які вони готували, на кількасот метрів в іншу сторону. Ви зазначили, що це ефективніше впливає на роботу наших військових і вдається краще відбивати атаки ворога. А які втрати от зараз несе ворог під час своїх наступальних дій? Важко говорити в абсолютних цифрах. Безумовно, високі. Тобто те, що ми спостерігали протягом цього місяця інтенсивних штурмових дій противника, зазвичай за день в смузі відповідальності батальйону там до 20-30 чоловік противник міг втратити 200-ми і 300-ми в основному від нашої мінометки, від нашої артилерії та від скидів. Дуже багато відео з підтвердженнями, тому, скажімо так, ті цифри, які, наприклад, надає Генеральний штаб, вони підтверджені з точністю до однієї людини відеозвітами, і просто так ніхто ніколи не дозволяє собі подати знищеного противника, якщо немає того підтвердження. Але ще є і санітарні втрати. Як вважаєте, наскільки вони великі? Безумовно, є. Наразі санітарні втрати стали по відношенню до безповоротних нижчими у зв'язку з дуже складною евакуацією. Насправді, як з нашої сторони, так і зі сторони противника. Тобто багато військовослужбовців, які отримують середні важкі поранення, їх неможливо вчасно евакуювати, і вони стають безповоротними. А як наступає зараз ворог? От які фланги здебільшого задіює? Якщо говоримо про фланги, то безумовно противник намагається працювати на північному фланзі зі сторони Богданівки. Наскільки я розумію, зараз це у нього пріоритетний напрямок. Також, безумовно, напрямок Кліщіївки для противника якийсь уже став, певно, сакральний. Противник готовий класти там необмежену кількість людей, аби тільки підійти до села, наблизитися, намагається вбити клин між селом та залізницею. Одним словом,
противник намагається як з півночі, так і з півдня від міста просуватися вперед. А враховуючи загальну оперативну ситуацію і дії ворога на фронті, от тільки Кліщівка в планах ворога, як ви вважаєте, яка наступна ціль, який наступний населений пункт вони хочуть зайняти? Всі говорять про те, що оперативна ціль противника – це Часів Яр, однак, зважаючи на ті десятки і сотні метрів просування, які все ж таки вдалося за цей місяць пройти противнику, Часів Яр для них максимально ефемерна ціль, тому наразі вони можуть якби говорити лише про ту територію, яка лишилася від тієї самої Кліщіївки. Звісно ж, її насправді не існує, так само не існує Андріївки. Однак для противника чомусь ці шматки землі лишаються дуже важливими, в першу чергу, звісно ж, через те, що їм потрібно щось казати по своєму телевізору, і ми це розуміємо. Пане Олексію, ваші колеги говорять про те, що от біля Бахмута ворог з дронів скидає хімічну зброю. Що вам про це відомо? Що це за хімічна зброя і як часто вони її використовують? На нашому напрямку використовують раніше трохи частіше, зараз досить рідко. Зазвичай це звичайний хлорпікрін, не мега небезпечна речовина, в основному подразнюючої дії, яка викликає сльозотечу, викликає подразнення сльозових і, скажімо так, заважає тим, хто потрапив під неї, вести спостереження і нормально вести бій. Це давно вже якби відома така загроза, тому на всіх позиціях знаходяться протигази в обов'язковому порядку. Повертаємося до екіпірування як в Першу світову війну. Ви казали, що завдяки дронам вдається дуже ефективно працювати по ворожій силі. А які дрони здебільшого використовуєте? Звичайні для того, щоб от скидувати боєприпаси, чи все-таки більше FPV-дрони для того, щоб більш ефективніше діяти? Все ще звичайні мавіки – це найбільш розповсюджений дрон на лінії фронту з обох сторін. Однак кількість FPV-дронів зростає постійно, але FPV-дрони зазвичай несуть фугаси, несуть кумулятивні гранати від РПГ. Таку штуку, як хлорпікрін, скидають звичайними мавіками. Дякую вам дуже, пане Олексію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. І от поки ми з вами розмовляли, я чую, що у вас там лунають такі дуже потужні вибухи. Будь ласка, бережіть себе. Я нагадаю, дякую. З нами був Олексій Тарасенко, заступник командира 2-го штурмового батальйону 5-ї окремої штурмової Київської бригади, старший лейтенант.